Патрулюючи в аеропорту Бориспіль в екіпажі 305 прийшло повідомлення від громадянина, який виявився таксистом, про те, що два його пасажира в непритомному стані. А ви їх розбудіть, ви питання? Вони бездупля взагалі. Надо до врачей. Ага. Там бутылка надо было ему дать, я понял. Фонарик, дай. Да нет, а это... Фонарик, дай. А нормально штырить? Это сзади, мне же пора бежать. Не-не, надо бежать, вы шо? Надо врачей быстро. О! Не-не-не, они вообще. Це були громадяни Грузії, і вони були в непритомному стані, і на всі наші змоги, ну, спроби їх, скажімо так, розбудити, не прийшли, ну, успіху не було. Каже, сідали машину нормально, в магазин вийшли, кока-коли купили і все. Ну, вони якісь це. Ні, задній взагалі був депо. А паспорт з цього є, да? Да, і в того взагалі, он, по-моєму, а, він куртку зняв, в радіотап торчав. А цей кинувся, де паспорт, знайшов, вроді, внутрі. Ну, там, вроді. Я не бачив. Ну, вони, так давай подивимося. Бо він не виїхав і почав кричати, де паспорт, давай назад. Давай, давай подивимося паспорта їхні. Ну, да, в них же ж самоліт, наверное. Там, поки не будуть чувства приходити. Фу, блін, запах такий. Ми виїхали швидку. Бо були такі признаки наркотичного сп'яніння. Наїлися п'ято. І укололи, і сожрали метадон, і укололи метадон. Скоріше всього метадон. Це чаще всього. Просто у нього гіпоксія. Швидка, коли прийшла, було прийнято міри вколоти адреналін. В одному і другому, внаслідок чого один з них прокинувся, інший ніяких результатів не було. Просыпайся. На двух молоток. Выходи. Как дела? Да. Что-то ты сильно уснул. Что ты ел? Вкусно. Один еще. Метадон? А что, что ты рассказываешь? Что ты спеканул или ел? Тебе... Понятно. Нормально? Сам мне надо помогать, конечно. Давайте. Ноги, пожалуйста. Та ні, медпункт його. Це вже краще, це нормально. Стоп. Вон таблетка. Надо лінійку визвати. Лінійку надо визвати, вон таблетки. Потім вже зі слів перш одного з них, який, ну, прийшов до тями, виявилося, що вони громадяни Грузії. Ми дізналися про те, що один з них був досить відомий. Він був, ну, він є актором грузинським, а ще, ну, наскільки я там далі вже знав в інтернеті, його, про його батька. Він взагалі був, ну, дуже досить відома особистість, він спортсмен, грав за збірну СРСР і визнаний найкращим гравцем Грузії в футболу. Как вас зовут? Ниго. Как? Ниго. Документы есть у вас? Документы есть у вас? Паспорт. Где ваши документы? А что у вас в руке? В руке что? Руку покажите вот так вот. Хорошо. Да. Лево. В куточке, да. Только в машине. А вы гражданин какой страны? Грузии. Хорошо. Где вы сейчас находитесь? Я? Да. Не знаю. А куда вы ехали в такси? Вы были в Киеве, да? В Тбилиси. Куда? В Тбилиси. Вот. Вы сейчас в Борисполе. Я? Где сейчас? В Борисполе, в аэропорту. В аэропорту? Да. Вас? Ау? Да, вас привез. Нет. Где я? Вы в аэропорту? В аэропорту? Кого? Да. В Борисполе, в Киеве. Киев? Киев.
О, это от головной боли. От головной боли, переел от головной боли. Что это? Это ваш? Нет. А чьи? А чьи? А чьи? Наша чьи? У нас таких таблеток нема. Все, отлично. Нормалек. Не, надо собирать их, потому что сейчас я их поесть через 5 минут. Надо забрать. А какие таблетки вы ели? Ну, эту лирику ели. А? Лирику ели. Лирику? Да. А кроме лирики? Больше ничего. Да, опиаты какие были? Опиат не было. Ну, как не было опиата? Он зрачки узкие. Мы вам укололи... В общем, налоксон, знаете, что такое? Налоксон не знаю. Знаю, вот укололи вам налоксон. Если бы не налоксон, видели, как ребята умирают, наркоманы, в передозировке? Вот то же самое у вас было сегодня. Если бы не налоксон, вы бы тоже умерли. Так что не надо нам рассказывать. Налоксон, да. Только что налоксон вам кололи, чтобы вы ожили. Да. Ага. Так что... он как? А он, да он еще в передозировке никак не отойдет. Хотите, можете посмотреть, пойти на своего товарища. Хорошо. А? Хорошо, дайте мне. Ну вон он лежит, идите смотрите. Вообще ничего не делает. Вообще ничего не делает? Дышит, пока что дышит. Було виявлено ще дуже багато речей, а саме шприців, таблеток, пачок і розсипну, баклофен був, ну і скрутки цигарок та інші речі, які були ну, підозрілі, скажімо так. Де ви живете? В Тбілісі? Каже, ми ще в Україні. Що ти хочеш? Ми не міняємо, що ти можеш не взяти? Ні, та я розумію, що не міняємо, проте, що ми її не шукали, блядь. Баклофен. Це що? Ребята, це нормально, кидай туди файлик. У нас в Бориспілі є медпункт, де ми от безпосередньо можемо ну, допомогу надати комусь погано, але потім далі, вже, коли там наркотичне сп'яніння чи досить важкий стан, ми в Київ їде в відділення швидкої допомоги в Києві. Ви з мене дві бригади, ви поїдете, от мамо йдуть, не переживайте. Будьте в місті в больниці. Вже поїхали? Можете посмотреть, когда... Пойдемте с вами, мы вас берем. Вы без курточки? Там, ну, курточка там. Полотенце его. Полотенце его. Союзин? Да. Вам всего не надо. Все, девочки, до свидания. До свидания. Мы отправили результаты на медэкспертизу. Тобто, повинно було 3 дні бути. Так як така ситуація вийшла, то нікуди ніхто не полетів, адже було відкрите кримінальне провадження. І з слідство-оперативною групою ми, ну, проводили це задержання.